Медицина, освіта та інфраструктура. З робочим візитом на Тернопільщину вперше приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В рамках поїздки очільник уряду відвідав одразу декілька об'єктів на території області. Один з яких – центр вакцинації, який знаходиться у приміщенні кінотеатру «Довженка». Тернопільщина сьогодні фактично входить в топ-10 успішних областей України по будівництву об'єктів і цивільних, і інфраструктурних, також займає лідерські позиції. Тому вважаю, що перспективи дуже добрі. У Тернополі прем'єр-міністр також оглянув котельні підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» та зазначив, що завдяки технології енергоефективності та реконструкції об'єкту місту вже вдалося знизити споживання газу на 6%. У слідуючому році ми вже анонсували, це велика програма енергозбереження для багатоповерхових будинків. Це комплексно нова котельня, це мінімізація втрат в мережах, це попередньо заізольовані труби. Тернопіль в багатьох вже випадках перейшов на 2 труби з 4-трубної системи. Також міністр оглянув стан робіт дороги єдності М-30. Цей автошлях є найдовшим в Україні. Він з'єднує Стрий та Дебальцеве. Відвідав і одну з шкіл Підгороднянської громади, яку звели в рамках програми «Велике будівництво».